Radio.ua Chicago. І ми продовжуємо нашу вечірню студію. Друзі, з нами вже на зв'язку Ігор Кондратюк, український телеведучий, продюсер та просто людина, яка провела вже в шоу-бізнесі не один десяток років. Сьогодні ми поспілкуємося про інформаційну політику України. Є декілька інфоприводів для цього. Перше – це арешт Дурова, друге – це заборона московського патріархату. Тому, пане Ігор, щиро вітаю вас в нас в етері і цікаво, власне, почути ваші думки. Давайте почнемо з Дурова. Його затримали у Франції, він летів з Азербайджану, а там його затримала поліція. Вже, правда, сьогодні з'явилася новина, якщо так бути актуальним, про те, що його випустили під домашні арешти, так розумію. От, але це не означає, що він повністю звільнений, а це лише зміна статусу, як повідомляє французька поліція, з метою допиту та можливого пред'явлення обвинувачення. Які, власне, ваші були перші враження від цього, що від цієї дії, що Дурова заарештували? Позаяк знаю, що деякі в Америці, скажімо так, лідери громадських думок негативно відреагували. Той же самий Ілон Маск сказав, що це є переслідування, не знаю, переслідування і заборона вільно висловлювати свої думки. Ну, ми все більше і більше переконуємо, що Ілон Маск в соціальному сенсі дивна людина. Тому що або він хоче бути великим соціальним маніпулятором, враховуючи те, що він є власником, як виявили знову ж таки на минулому тижні, не єдиний, хто є власником мережі, соціальної мережі X, бувший Twitter. Думка Ілона Маска в даному випадку, ну, мені здається, як і в багатьох інших питаннях, які на останній час висловив, не цікаво. Цікавіше його інженерні менеджерські звитяги в бізнесі, який називається освоєння космічного простору. Дивись, я тобі скажу таку історію. Я довго, декілька років не користувався Телеграм, тому що він російського походження. Ви не користуєтесь зараз? Зовсім... Чи користуєтесь? Ні, зараз користуюся. Я скажу, коли я користуватися, став десь, мабуть, років 5, мабуть, я користуюсь Телеграмом. А, ні, вибач, все, я зрозумів. Я користуюсь Телеграм регулярно з 21-го року. До того він, я може був зареєстрований, але в мене навіть додаток міг бути не поставлений. А просто коли ми знімали серіал, це не 21-й рік, це рік 19-й. 19-му. Я користуюсь в 19-му році, коли ми знімали серіал «Доброволець», п'ятисерійний для каналу ICTV на кошти Культурного фонду України, адміністратори сказали, найзручніше спілкуватися в групі, це в Телеграмі. Ну, ми так почали спілкуватися. Ну, а зараз Телеграм-канали деякі, яким я довіряю, включаю Сергія Дмитровича Притулу, який у тебе був минулого разу, я так розумію, в гостях. Я користуюсь. Значить, дивись, я не маю ніяких ілюзій щодо того, що будь-яка соцмережа, яка має походження в Росії, вона під колпаком ФСБ. І в мене ніякого ілюзії немає, і ніколи не було, і до сих пір немає, про те, що все, що відбувається в Телеграмі, є небезпечним з точки зору людей, які, наприклад, воюють, які є там співробітниками ГУР, які є співробітниками СБУ і так далі. Тобто людям, які можуть загрожувати, яким діяльність яких може загрожувати їхньому власному життю, життю там їхніх родин, життю помешкань, де вони перебувають. У мене взагалі не було ніяких людей. Що б там Дуров не казав. І вибач, на цьому тижні, жодного останніми днями, сказало те, що він насправді їздив в Росію, хоча він казав, що він не їздив в Росію. Ну, коротше кажучи, він цю історію обставив так конспіративно, що здавалося, вона не пробивна. На цьому тижні стало відомо, що попри його так звану бажання свободи слова, про яке так ратує Ілон Маск, він, наприклад, в Ірані пішов на зустріч владі Ірану і закрили чати, де спілкувалися, на думку Ірану, екстремісти. Насправді це були ті, у кого було переслідування за політичними переконаннями в Ірані. Тобто він абсолютно не білий, не похмастий. Це просто дуже смішно. Думати, слухайте, я до чого би додав, що Кремль відразу був надіслав до Франції повідомлення, щоб Дурова випустили, надали йому необхідний захист. І ми можемо зробити висновок, що Москва так просто не вступається за людей, які їм не потрібні. Такий хай зняли російські селебріті, там, чи всякі зет-блогери, не знаю, Медведєв і всі інші.
алкоголів, як він зараз називають, що стало зрозуміло, що це жінь неспроста. Це ті люди, які казали, що Дуров втік і коротше кажучи, нікому не віддав ці ключі. Ха-ха-ха. Тобто все зрозуміло, на мій погляд. Ті висування, які робить французька хто там, юриспруденція, поліція, та юристи. Сторінні, да? Майже, ну, майже 12 звинувачень, і майже всі вони в співучасть. Співучасть в тому сенсі, що користуючись телеграмом, відбуваються страшні речі, там кіднепінг, торговля людьми, наркотрафік, там домовляння терористів між собою, на що Франція, звичайно ж, не може закрити очі. Тому Маск може мовчати, це питання, яке дійсно має бути вирішеним. Звичайно, Дуров корчить себе дурника, він не будучи дурником про те, що є свобода слова. Це не свобода слова. Якщо завдяки тому, що ти даси доступ до чату, де спілкуються ті, хто викрадають дітей, тобто ти вважаєш реально, що викрадання дітей це свобода слова? Ні, звичайно, йому докаже будь-який навіть суддя, який в Франції, який почав тільки свою судову практику. Тому я сподіваюся, що Дуров все-таки трошечки притиснуть деякі речі. Крім того, на відміну від Сполучених Штатів Америки, ну де я прочитав невеличку аналітику, Європа попереду в модерації соціальних мереж і модерації, вірніше, регуляції, я б сказав, доходів Фейсбука, Гугла, оцих от монстрів сучасності, які рухають нашими мізками, вірніше, мізками майже всіх мільярдів людей, які живуть на планеті Земля. І Європа, ну, домовляється з усіма, і вони працюють, там, платять податки, якась регуляція існує. І тому Телеграм не стане виключенням. Дуров не єдиний власник Телеграму. Я, до речі, не знаю, хто є власником Телеграму. Це суд США, да, здається, зобов'язав Маска відкрити власників Твіттера, бувшого нині Ікс, і виявилось, ха-ха-ха, що там є фонди, які пов'язані з росіянами, типу дітьми олігархів, але я вас благаю, такого не буває, щоб там не було ніякого писка ФСБшного. Тому з Телеграмом все зрозуміло. Мої діти, до речі, мене запитували до того, як я от, там, в 19-му році почав користуватись, папа, а ти хіба не боїшся там за приватність? Чи десь про WhatsApp був якийсь витік, чи про Viber, не знаю. Я сказав, дивіться, я людина, приватність якої ну, нульова. Мені байдуже абсолютно, що хтось скриє завтра мій телеграм чи щось іще прочитає, вони нічого про мене не знайдуть. Ну, знайдуть мої контакти, так, окей. З ким я переписуюсь, але ті переписки, якщо вони викладуть, там нічого нема крамольного і навіть інтимного. Тобто мені байдуже, сказав я, мені до дупи, якщо хтось мене хакне. Єдине, що мені до дупи, що можна завжди, хакнувши мене, я навіть не завжди, вибач, Google, він не пасе тебе. Якщо ти підписаний на додатки Google і навіть на єдиний якийсь додаток, то Chrome маєш, то Google тебе пасе, це ж доведено вже. А відповідно, в телеграмі в мене теж немає ілюзій. Мій прогноз такий, Дурова, да, відпустив, тому що 96 годин лише можна отримувати у Франції без пред'явлення звинувачення. Очевидно, звинувачення нетривіальне, тому що співучасть власника телеграм-каналу, звичайно ж, ніякого відношення до чатів, які там заводяться, немає і слова взагалі. Але історія про те, що це має бути доступно для спецслужб, які борються з тероризмом і оцими всіми неподобствами, про які я сказав. Я думаю, що, звісно, звичайно, його приструнять. Ну, і він, може навіть дати термін. А він, може цей так. термін буде умовний, і він відкупиться, бо у Дурова десь 14 мільярдів чи 15 мільярдів доларів є. Ну, вірніше, капіталізація того, що він має. Отака моя історія про Дурова, і, в принципі, це зовсім ну, не є несподіванкою. Ці всі історії, що він десь там літав в Баку, там, де був Путін, щось ще і ще, то все плювати. Дуров більше 50 разів був в Росії з тих пір, як він з неї виїхав, продавши контакти і сказавши, що все, він, коротше, покидає цю країну, бо тут нема свободи слова. Ха-ха-ха. Ну, я не здивуюсь, якщо французька Феміда вияснить, що він є співробітником контори чи співробітником кіберслужби цієї контори. Ну, взагалі не здивуюсь.
Цілком ймовірно, але головне те, що він відмовився співпрацювати з правоохоронними органами Франції. І ви абсолютно праві, коли сказали, що 12 злочинів, у яких його звинувачують, власне, як власника цієї компанії, як одного з власників цієї компанії, можу їх зараз навіть назвати, це відмова передавати інформацію, необхідну для проведення розслідування за запитом правоохоронних органів, це співучасть у розповсюдженні наркотиків, співучасть у кіберзлочинах, співучасть у шахрайстві, відмивання грошей, отриманих злочинним шляхом, незаконне надання криптографічних послуг та інструментів для забезпечення конфіденційності і співучасть у зберіганні порнографічного контенту з неповнолітніми. І це ще навіть не весь перелік всіх звинувачень, які є. І насправді цього більше, ніж достатньо. Цього більше, ніж достатньо, щоб його заарештувати. Цього більше, ніж достатньо, але повторюю, там, на мій погляд, не дуже тривіальна юридична історія. Ну, це, я знову ж таки кажу, я не юрист, я не адвокат. Але все це відбувається в тому бізнес-проєкті, який він створив. Ну, я тобі скажу таку історію. Це в деякому сенсі можна сказати, судити тебе, якщо судити фірму Kia, якщо ти, не дай Боже, на машині Kia збив і вбив людину. Розумієш? У нього є, очевидно, сильні позиції, відповідно, йому до сих пір тому не пред'явлено звинувачення, а тільки, так би мовити, зачитано те, в чому його можуть звинуватити, висунути звинувачення і, відповідно, отримувати під вартою. Тому, я думаю, це не дуже тривіальна історія. Але, на мій погляд, Телеграм, чи деякі речі Телеграму, французи виведуть на чисту воду. Я на це дуже сильно сподіваюся. Це так, але величезний тиск є зараз на Францію, не тільки зі сторони Росії, як ми вже згадали раніше, Ілона Маска і багатьох інших світових лідерів, які нібито зараз вболівають за свободу слова, хоча це зовсім про інакше. І той же самий президент Франції навіть виходив з заявою, що це зовсім не політичне переслідування і не політичне рішення було заарештувати Дурова, в чому його звинувачують. Одним словом, буде складно, це можна визначити це факт, буде складно проводити це розслідування, поза як російські спецслужби, вони є повсюду і, ну, знаєте... В тому числі у французьких спецслужб. 100%. 100%. Або, принаймні, ті, хто їм співчуває, або, принаймні, ті, хто отримує іноді зарплату. Пам'ятаєш, колись був схожий кейс, як то кажуть, десь декілька років тому з Apple? Так. Пам'ятаєш, Apple категорично відмовлялася давати доступ до телефонів терористичної організації, яка, мені здається, десь була в Каліфорнії, Сан-Франциско, щось таке фігурувало. А може це мене перепутало, тому що Apple, штаб-квартира Quantico, да, по-моєму, ну, Quantico, вибачте, ФБР, як називається, місце, де сидить Apple, немає значення. І все-таки це закінчилося тим, що Apple пішла на, як то кажуть, співробітництво з ЦРУ чи з ФБР, з ФБР, мабуть. І дали доступ, і наскільки я точно пам'ятаю резюме, було таким, що Apple по запиту ФБР там і інших відповідних органів американських органів дає доступи до телефонів, якщо буде там, ну, наведені аргументи, що дані конкретні телефони, айфони використовуються для протизаконних цілей. Думаю, те ж саме буде зроблено і з Телеграмом, і з усіма іншими месенджерами. Ну, тому що це реально трошечки якось дивно. Весь світ переймається безпекою в країнах, між країнами. І тут на тобі існують якісь додатки, в яких можна спокійно пересилати фото порнографію неповнолітніх, і при цьому тобі нічого не буде. Тому що ти придумав цей додаток, і ти сказав, та пішли всі на. Слухайте, Бог з ним, здорово. От, власне, що нам робити? Ми, якщо ми говоримо про Україну і українці по всьому світу, тому що, ну, однозначно, що враховуючи те, що засновник росіян, хоча він каже, що він ніби, да, в Росії зазнає якихось теж репресій, а він все ж таки Телеграм підконтрольний російським спецслужбам. Про це був заявляв і Юсов, представник українського генерального управління розвідки. Він казав, що це є небезпечно користуватися Телеграмом, але до цих пір всі користуються. От, ви думаєте, ця ситуація з Дуровим щось змінить? Щонайменше наше вище керівництво, думаєте, перестане користуватися або дасть рекомендацію, щоб люди уникали користування, чи ні? Я думаю, що треба, ну, по-перше, коли буде доведено, що там до сих пір існують, стирчать ФСБшні вуха, ну, доведено вже не нами, не Юсовим, да, який, ну, теж не спеціаліст з кібербезпеки, але, мабуть, якісь дані в нього є. Я думаю, що коли це буде доведено, то нікуди не подінуться українські українські
українські спецслужби, всі ті, хто за це, хто користується і кому небезпечно користуватися цією російською програмою, програмою російського походження, будемо сказати так. І чому ні? Це не дуже складно, взагалі так кажучи, модерувати. Ну, ми вже мали подібний... Наскільки модеруються телефони спецслужб, да, співробітників, але я думаю, що вони модеруються. Ми вже мали досвід з забороною ВКонтакті, то я думаю, це не буде великою проблемою, якщо заборонять і Телеграм. Для України, якщо заборонити повністю, і не буде. Але знову ж таки кажу, ну от в мене є телефон, в телефоні є Телеграм. Мене можна вирахувати мої контакти, там, і координати, пардон, і навіть контакти. Тому що телефон Android, Android – це Google. Google – це в тому числі GPS, крапка. Ну, раніше в мене є визначення координат, тому що я користуюся Google Maps. Ну, все, крапка. Тобто Telegram може не стояти в моєму телефоні, якщо спецслужба якась хоче мене вирахувати. Якщо вона, ну, хакнула якісь програми з Google. Мова про інше. Мова про те, що люди, яким небезпечно спілкуватися в Телеграмі, очевидно, там не повинні спілкуватися. Є сигнал. Кажуть, росіяни пробували його хакнути, нещодавно була інформація, але вони, здається, нічого не вийшло. Ну, ну це ж до поліду часто, розумієш? Насправді немає. Якщо якась людина придумала код, то інша людина може цей код хакнути. Навіть інше, що він дуже сильно криптографічно зашифрований, як, наприклад, зашифрований Телеграм. Реально кажуть, що респект Дурової компанії, вони... Але пане Ігор, тут не все так однозначно, тому що якщо ми говоримо про шифрування, давайте на цьому зупинимося. На Forbes є стаття, що там взагалі описується, чому Телеграмом користуватися є небезпечно. Але якщо ми говоримо про шифрування, то повідомлення не відбувається. Шифрування повідомлень не відбувається за замовчуванням, як у сигналі, тому самому чи навіть в WhatsApp. Там потрібно ще додаткову функцію включати і під'єднувати. Включити додаткову функцію зашифрованого чату. І тоді шифрується. Ну, повторюю. У мене немає, якщо ти мені сьогодні писав, ти по WhatsApp мені писав. WhatsApp. Ти мені написав час, коли ми з тобою зустрічаємося в ефірі. А є Telegram для пересічних людей, він дійсно має зручний інтерфейс, не буду йому робити рекламу. Я все одно більше люблю WhatsApp, тому що він має не російське походження, хоча теж, як ти знаєш, винахідник чи один з співзасновників WhatsApp має екстрадянське походження. Здається, це він вигідець з України. Ізраїля. Він з Білорусі, єврей з Білорусі, який приїхав в Ізраїль, по-моєму, там вже він його зареєстрував. Чи в Америці навіть? Я не пам'ятаю, коротше. Ну, немає значення. Про мене ніякої секретної інформації не існує в моєму телефоні, телеграмі. Але є маса людей, в тому числі військові, які сидять близько до лінії бойового зіткнення, яким краще цього додатка не мати. Або мати на іншому телефоні, який завжди виключений, коли вони виходять, ну, там, ближче, ніж якась відстань до того, яких можуть засікти. Декілька фактів хочу надати ще для наших слухачів, для роздумів. Телеграм використовує для передачі мережевого трафіку лише російські компанії, такі як RNT і LC GlobalNet. Також більшість користувачів Telegram надає сервісу доступ до усіх своїх контактів, які зберігають у телефоні та або комп'ютері. Компанія Telegram FZ LLC з офісом в Дубаї має сумнівну та непрозору структуру власності, зареєстровану офшорі на Віргінських островах. Офіційна є співпраця з владою Російської Федерації, це вона була зареєстрована неоднозначно. Для прикладу, власне, були такі прецеденти у 23-му році. Це вже під час повномасштабного вторгнення, коли Володимир Путін, як ми вже раніше згадували, це інформація не підтверджена, але він мав комунікацію з Павлом Дуровим. Ну і теж є, відповідно, контроль з боку російських силових структур. А знову ж таки, більше про це все можете дізнатися, якщо ви зайдете на сайт Forbes, там є детальна стаття, де це все описується. Я цю статтю обов'язково дам в опис до цього відео. Ну, загалом, закінчуючи цей кейс з Телеграмом, ви кажете, поки що не варто робити ніяких висновків, та навіть вчора, якщо ви дивилися... Ні, варто зробити один висновок. Ми повинні сподіватися, що все-таки Telegram не буде використовуватися Дуровим і співзасновниками для того, щоб стати співучасником. Telegram не буде забороняти спецслужбам боротися з злочинним силами. А якщо хтось дуже хоче бути зашифрованим скрізь усьому, ну, пишіть листи або відсилайте голубами. От і все. Або коли ваша приватність буде порушена, то ви виграєте у Дурова там 2 мільярда доларів. Я, до речі, зараз тільки зрозумів, я не розумію взагалі, навіщо Дуров брехав, що він не їздив в Росію, і нафіга він туди взагалі їздив.
Дубай просто кишить росіянами. Просто Дубай, друга за чисельністю нація після жителів Арабських Еміратів, громадян. Це, очевидно, росіяни. Ну, тут, ну, може, там, звичайно, є робітники з Індії, Пакистану, їх бачимо на власні очі, їх безліч. Ну, тобто, це якийсь дуже смішний кейс. Але навіть все одно йому доводилося приїжджати, мабуть, десь там робити якісь на явищних квартирах зустрічі. Ну, тут таке. Я сподіваюся, що Дурова вийдуть на чисту воду саме в цьому сенсі. А так, ну, Телеграм і Телеграм. Мені WhatsApp подобається більше продовження. Погоджуюсь з вами. Тому ми користуємося WhatsApp і ведемо переписку саме там. Так. Давайте, пане Ігор, перейдемо до другої теми. У нас ще буквально 10 хвилин, можливо, навіть і менше. Поспілкуємося ще про російську православну церкву. Нещодавно Рада прийняла в цілому законопроєкт про заборону діяльності в Україні релігійних організацій, пов'язаних з Російською Федерацією. І, власне, була різна реакція, відповідно, з української сторони однозначно позитивна, але якщо знову ж таки брати світову спільноту, той же самий Папа Римський, він виступив проти заборони в Україні релігійних установ, пов'язаних з Російською Федерацією, а інші так само представники деяких... Ні, Папа Римський сказав наступне, він сказав, що він проти заборони будь-яких релігійних... Давайте я процитую, будь ласка, нехай жодна християнська церква не буде скасована прямо чи опосередковано. Церкви не можна чіпати, сказав Папа Римський, це його прямі слова, якщо їх перевести на українську мову. Але... Папа вкотре помиляється, ну то таке, який папа зараз? Так, який папа зараз. Але загалом, в чому феномен Московської церкви? От йде третій рік повномасштабного вторгнення, і зараз, якщо брати приблизні цифри, тому що вони стаття була написана декілька місяців тому назад, більше 8 тисяч московських церков ще є на території України. Найбільше їх, відповідно, на сході, на півдні, але є так само і на заході. І всього-навсього, якщо 600 релігійних парафій перейшли до ПЦУ. Насправді це дуже жалюгідні цифри, якщо ми порівнюємо з 8 тисячами. Там є декілька випадків, коли віряни хочуть перейти, але вони не можуть, тому що і не хоче перейти, там, як їх називати, ті, хто в даній конкретній церкві, попи чи предстоятелі цієї церкви. Є декілька таких випадків. Ну, вони не роблять погоди, звичайно, але дивись, яка історія. Ця історія, ну, я не знаю, чому так затягували зелені, але у них офіційна, так би мовити, відмазка чи пояснення таке, що СБУ збирало, накопичувало доказову базу антиукраїнської діяльності і ієрархів, і звичайних служителів російської церкви. Здається, ця база вже переповнена тими даними. Дивись, вона у них, на жаль, не переповнена, як вони сказали, але вони сказали, що є майже, майже 100, по-моєму, випадків, чи скільки вони приводять. Ці випадки ми знаємо ще з 2014 року, да, там ганебні випадки в лаврі Слов'янській не відспівували вбитих українських учасників антитерористичної операції, тоді ще АТО, да? Багато чого. Вони продовжують співати саме Кирилу і Москві. Це моральні правопорушення, але є і такі, з які можна і посадити, умовно кажучи, що вони зберігають зброю. Насправді, навіть якщо церква український пастор, яка до неї приходить, співає осанну Москві і Кирилу, цього вже досить, як на мене, щоб закрити цю церкву. Я скажу таку річ, моя думка наступна. Всі країни в світі, виключень нема, будувалися згори. Якщо держава України розуміє, що церква Московського патріархату це є розплідник в першу чергу майбутніх російських весен, да? То цю церкву потрібно закрити. І докази у СБУ про це вже є. Ну, наприклад, як можна прийняти той факт, що предстоятель РПЦ Онуфрі, здається, його звати, да? Так, Онуфрі. В якомусь, не пам'ятаю, році, 15-му, 14-му, ну, мабуть, це таке, ну, 14-15-16-му році, коли в Верховній Раді він був присутній, де розглядали це питання вперше, тому що це ж зараз тільки закінчилась історія з тим, що подавалися ці законопроекти. Було запропоновано спікером хвилину мовчання і встати, помінути всіх, хто загинув, українських військовослужбовців і цивільних. І він не встав.
При тому, що людина служить стоячи, так? Ну, тобто він міг стояти. А, ну, це просто наруга Це максимальна зневага, так. Це максимальна зневага. Наруга, зневага. Я б вже за це, ну, умовно кажучи, зрозумів, що він абсолютно, йому і Україні не по дорозі. Тому для мене питання дуже просте. Це питання не релігії, не віри в Бога. Це питання релігійної організації, яка є бізнесовою організацією, яка чомусь користується якимись привілеями, будучи при цьому прислужниками російської церкви. Російська церква – це тонко вбудована в структуру російської нинішньої Росії, носій імперської бацили. Крапка. Імперська бацила – це та бацила, яка зараз зі зброєю в руках вбиває українців на Сході і продовжує наступ на Покровськ в тому числі. Все, тут більше нічого не існує. Це питання виключно держави. Це потрібно донести. Це потрібно донести папі Римському і всім іншим, що це не є релігійна структура, як він каже, а це є просто одна з гілок російської пропаганди, яка діє на нашій території, коли триває війна. Я думаю, не даремно. У нас немає часу їм це доносити. Але це потрібно робити. Якщо почався суд, пам'ятаєш, там Новинський наняв лобіста, да, якогось адвоката. Було, і він зараз під Медрука, цього нещасного, який тік через кордон з Молдовою, той, який абсолютно зашкварений промосковський ідіот партії «Слуга народу», не знаю, він мажоритарний, правда, одеський, з Одеської області, але я не знаю, чому партія «Слуга народу» вирішила, що його можна взяти під свій контроль, під свою, так сказати, опіку, дати йому своє знамена. Правда, потім вигнали його вже в Верховній Раді. Це абсолютно промосковські тези про якесь єдинство народу, про якесь церкву-мать, про якогось їхнього намісника Кирила, і оці всі бліяння Онуфрія про те, що ми ніяк не пов'язані, ну це дуже дивно, тому що, як відомо, три українських ієрарха з української території, території України конституційних, вони є в синоді цієї російської православної церкви. Про що ви говорите, ребята? Ви спалилися, ви б в синоді би не сиділи там? За які заслуги? Тільки за ті заслуги, що ви не даєте можливість розірвати оцей ганебний зв'язок церкви, яка була колись вкрадена в Україні, якщо історію копнути, да, по більшому счету. Це все створили українці, які поїхали і продалися за 10 серебрників Орді, тоді Пітерський чи Московський, вже не пам'ятаю. Відповідно, на мій погляд, держава це повинна вияснити. Найбільше питання, які можуть поставити звичайні українці, чи не буде заворушень. Моя думка – не буде. Моя думка – всім до дуби. Я був присутній на деяких ну, печальних, в тому числі, церемоніях, там, наприклад, на моїй Херсонщині. Клянусь тобі, якби там стояв представитель ПЦУ, люди так само би цю панахіду відспівували. І вони би прийшли такі ж кількість. Люди взагалі про це не думають. Людям це реально до дупи. Але церква, у якій в молитвах, в тому числі, є за здрав'я чи во славі, я не буду, так мовити, тут виступати невігласом, бо я не ходжу в церкву Московського Патріархату, я давно вже ходжу в церкву, скажу вам чесно. Але не про це мова. Я її не розглядаю як церкву, яка пов'язана виключно з духовністю, вірою в Бога і так далі. Ні. Це абсолютно ні. Ви дуже... Вже все показав. Дуже правильно сказали, людям потрібна альтернатива. Тобто людям в багатьох селах... Альтернатива існує. В Україні є українська помісна церква. Є. Там, що були якісь спроби РПЦ отримати свій Томос Варфоломія, на що їм було однозначно сказано, що принцип християнство полягає в тому, що в країні може бути лише одна помісна церква цієї країни. Крапка. Це так. Варто лише додати, пане Ігор, варто лише додати, що сьогодні Зеленський провів зустріч з представниками Вселенського Патріархату, і я думаю, ця зустріч має важливе значення в тому плані, що ми маємо їх тиснути і знизу, і зверху, тобто витісняти їх з нашої території, і щоб... А Вселенського Патріархату, це, мабуть, Вселенського Патріархату з'явилося питання до Зеленського після того, як були якісь, кажуть, що навіть від структур державних запити, чи навіть поїздка була на фонар, не знаю, я таке читав, ну, це конспірологія, чи це правда, ніхто ж не скаже. Навіть людина, яка очолює Міністерство по справам релігії, була там і запитувала, чи можливо. Я не розумію, навіщо це запитувати. Ну, відповідь тільки одна, що Зеленський боїться а, заворушень, б, серед пасти Московського патріархату багато його, як це називається, ізбирателів. Навіть не виборчі. Робимо все можливе для подолання викликів, сказав Зеленський під час цієї зустрічі. Ну і насправді деталі. Подивися, виклик, от ти бачиш, 30-тисячне військо, яке йшло на Почаїв, ніхто з цим викликом не бореться вже третій рік повномасштабного вторгнення. Це дуже дивно. Ми всі ходимо під законом, у нас комендантська година.
комендантську годину можуть йти люди лише з довідками. Тут раптом ні з того, ні з цього купа людей, в тому числі чоловіки призовного віку, спокійно собі йдуть багато десятків чи навіть сотень, ну десятки, мабуть, кілометрів до Почаєва, всім до Дупи. Ну, я не думаю, що це є хоч одна країна, де це б допустили зараз під час війни і воєнного стану. Ну, то таке, вона неуправляєма, розумієш? Вони в голові, наскільки оця російська імперська, типа церковна, типа за Бога якогось нашого спільного, не знаю, Бог один для всіх християн у всьому світі. Я кажу, що тут держава не допрацьовує. І коли держава не допрацьовує, це означає, що обрані керівники, вони бояться гніву виборців. А насправді треба думати про державу, а не про себе, красивого чи некрасивого. В будь-якому випадку, закон вже вступає в дію з дня, якби, через 30 днів, а з моменту... Але 9 місяців... Там ще будемо ми з тобою... Є 9 місяців, щоб розірвати всі зв'язки, даються, а дається саме такий період. Все на відкуп місцевим судам. І тут вже стає смішно, тому що це означає, що знову всі вплинули на державну політику, яка називається... геть від Росії, в тому числі і в церковному сенсі. Який висновок можна зробити з нашої розмови? Говорили ми про Дурова, Телеграм і про Московську церкву, що інформаційно, в інформаційному напрямку ми ще не дуже стійкі. Тобто ми ще, напевно, далеко. А ніхто не стійкий? Вибач. А ніхто не стійкий? А що, Америка стійка? А МАГА – це хіба не жертва інформаційної такої якоїсь... Вони виправі, але Україна перебуває в стані війни, тобто регулювати... Тим паче країна, яка перебуває в стані війни, а тим паче країна, яка перебуває в стані затяжної, виснажливої війни, і яку вона взагалі не може вести без зовнішніх партнерів, не бути, так мовити, не отримувати з усіх боків ІПСО, що від церкви, що від телеграми, що від російських пропагандистів, що від спецслужб російських, ну це просто нереально. З нами борються на всіх фронтах. Слава Богу, поки що стійкі і незламні, як каже наш президент. На цьому і завершимо. Будемо далі старатися бути стійкими і незламними. Пане Ігор, дякую, що доєдналися. Цікаво було почути вашу думку і до наступних зустрічей. До наступних зустрічей. Слава Україні! Героям слава, дякую. Радіо UA Чикаго.